Італія найближчим часом має приєднатися до відновлення Одеського Спасо-Преображенського кафедрального собору. Минулого літа він суттєво постраждав внаслідок влучання російської ракети. Про це під час візиту в Одесу заявив виконувач обов'язків міністра культури Ростислав Карандєєв. Зараз у храмі відбудовують зруйнований вівтар. Які роботи попереду та що вже встигли зробити, дізнався мій колега Андрій Анастасов. Ракета прилетіла сюди, зруйнувала весь вівтар святителя Петра і далі пробила ще два поверхи. Так вівтар Спасо-Преображенського собору в Одесі виглядав після ворожого обстрілу у липні минулого року. Довгий час тут була прірва, робочі розбирали завали, встановлювали перекриття і ось нарешті відновлюють стіни вівтаря. І для храму це має символічне значення. Вівтар – це сама головна частина любого храму. Буде іконостас, далі буде престол, тому що це центр. І вже стіна, бачите, яка будується за мною. Далі буде розпис і треба робити дах. Раніше в соборі замінили покрівлю, щоб захистити від опадів, встановили нові вікна та почали відновлювати ківорій, простіше кажучи, ротонду. Для цього робочі вирівняли колони, які пошкодило вибуховою хвилею. Це архітектурна така родзинка цього собору, його впізнають скрізь. І хочу сказати і нагадати всім українцям, що в Одесі знаходиться найбільший собор в нашій державі, який вміщує 12 тисяч чоловік. Коштів при цьому катастрофічно не вистачає. Обіцяної міжнародної підтримки тут іще не бачили. Тому роботи виконують коштом Одеської єпархії ОПЦ та на пожертви містян. Вони залишають свої імена на цеглинах. Ну а як можна не допомагати відбудовувати храм на славу Божу, коли агресор її просто зруйнував те, що було побудоване вже дуже багато років тому? Напередодні собор відвідав виконувач обов'язків міністра культури Ростислав Карандєєв. Він повідомив, між Україною та Італією підписаний меморандум щодо фінансування робіт. Зовсім скоро, через два тижні, я вже можу анонсувати. Ми готуємо підписання меморандуму додаткового, конкретного вже, який передбачатиме виділення коштів, знову ж таки, в конкретних розмірах і сумах, в тому числі на цей собор. За словами очільника міністерства, попередньо йдеться про 45 мільйонів євро. Планується, що ці кошти в цілому підуть на протиаварійні та консерваційні роботи на історичних об'єктах Одеси, які постраждали внаслідок ворожих атак. Остаточного рішення ми ще не бачимо, як і перелік об'єктів, але ми будемо наполягати на тому, щоб меморандум був максимально деталізованим і щоб ми чітко розуміли, на який заклад, скільки коштів піде. Це важливо для планування нашої роботи. Коли саме надійде така допомога, наразі невідомо, але експерти радять не зволікати. В тому ж Спасо-Преображенському соборі й досі не відновлена система опалення та електропостачання. Тож іще одну зиму ікони, розпис та ліпнина ризикують не пережити. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.